Похолодання, вітри і періодичні відлиги не найкращим чином впливають на стан покровських вулиць. І комунальники не завжди встигають часно приводити їх до ладу, тож не всі вулиці розчищені рівномірно. Так, якщо на основних автошляхах мороз буквально з'їв всю кригу і вони зараз чисті, то значно інша справа з міжквартальними проїздами, прибудинковими територіями та тротуарами. У центрі вони більш-менш вичищені, а ось про інші райони дбають не так ретельно. Везде по мікрорайону тут посипано, так що і у нас там на сонячному куча насипана, якщо треба буде, там хтось теж бере з людей. Так що все добре. Посипають, убирають все. От тільки ці сосульки треба збивати. От ці магазини тут повинні блістити все, ніхто не чистить ніколи. Чистять, ну не завжди успівають, коли сильно, як говориться, такі екстремальні умови, не завжди успівають, то стараються. Вулиці не посипаються, невозможно ходити, пенсіонери падають, дітей ведеш в садик, утром дітишки скользять. Якщо територію поблизу житлових будинків, що знаходиться у підпорядкуванні комунальників, ще хоч якось посипають, гірша справа з будинками ОСББ, де відповідальність за такий вид робіт повністю лягає на мешканців будинку. Посипаємо ми, звісно, однозначно ті двори, які обслуговуємо ми. Тобто наші підприємці, які обслуговують житловий фонд, вони кожен посипають свою територію. Значить, ті дома, які у СМД, звісно, там ми теж посипаємо, але по великому рахунку ці дома повинні були заключити договори з якою-небудь обслуговуючою організацією, тобто, і, відповідно, це повинно оплачуватися. На нерівних слизьких доріжках зовсім не впевнено почуває себе старше покоління, тож і травми у них бувають частіше. Як тільки випав сніг, значить, у нас за робочий день, судя по записям в журнале, мы наложили только 10 гипсовых повязок. Это 10 переломов. Это, в общем-то, не осложненные переломы. А осложненные переломы – это такое же количество приблизительно отправляем в травматологическое отделение города Димитрово. В основном при падениях люди травмуют кінцівки. Как обычно, это переломы длинных трубчатых костей. Это плечо, предплечье, это бедро, это обе кости голени, ну и лодыжки, голеностопных суставов. Водночас травми – це не єдина зимова проблема. Дуже часто трапляється і обмороження. Тому варто пам'ятати, що пальці, ніс і вуха так само потребують тепла, як спина під кожухом. Обморозитися можна навіть при температурі 0 чи плюс 2 градуси.